Графіті як мистецтво. На одному з будинків вулиці Прорізної намалювали справжню картину «Трійка білих коней». Над нею працювало четверо художників протягом 10 днів. Графіті займає неабияку площу – аж у 200 квадратних метрів. Більше знає наша журналіст Людмила Нестеренко. Вона з нами зараз на прямому зв'язку. Тож, Людмила, розкажи нам, будь ласка, що це за таке цікаве графіті? І, можливо, ти ще знаєш якісь цікаві факти про його створення? Вітаю, студія! Виявляється, витвір мистецтва сьогодні можна побачити не тільки в стінах музею, а й просто на вулиці. Зараз я знаходжуся у центрі міста, на вулиці Прорізній, 15, де можна побачити на одному з фасадів будинку ось таку картину. Біля мене знаходиться художник цієї картини Ярослав Єфремов. Пане Ярослав, скажіть, будь ласка, що вас надихнуло на створення ось цього шедевру? Нам подобається город Київ, ми його любимо, любимо архітектуру. І для того, щоб людям донести це, ми вирішили створити цей рисунок. В даному випадку, як жителі міста, так і туристи можуть побачити і запам'ятати, що було пару сотень років тому на цій вулиці. Скажіть, будь ласка, а як самі кияни реагують на це? Благодарять. Їм всім дуже подобається. Пишуть в соцсетях, просять ще нарисувати і подобні проєкти в місті. Всім подобається. Пане Ярослав, дякую вам. Бажаю вам творчого натхнення і подальших успіхів. Студія. Людмила, а ми дякуємо тобі за включення. Нагадаю, це була Людмила Нестеренко, розказала про картину графіті, яка прикрашає одну зі столичних вулиць.